Ізраїль блокує передачу готівки до Гази. Ці кошти – пожертва Катару на потреби Хамасу. У відповідь терористи обстрілюють ізраїльські міста, вимагаючи виплат. Подробиці знає Антон Готліб. Сигнал тривоги пролунав в Ашкелоні. Ракета, яку випустили терористи, у місто не поцілила, її перехопив залізний купол. Армія здійняла у повітря бойові літаки, які завдали по цілях в анклаві потужних ударів. Після цього до кордону підтягнули артилерійські батареї, але використовувати їх не стали, обмежившись бомбардуванням з повітря. Після загострення у листопаді, коли Ізраїль та Хамас були буквально у сантиметрі від початку повномасштабної війни, здавалося, тиша настала надовго. Але й у причинах нинішнього загострення експерти не сумніваються, тут вся справа у грошах. Відома навіть сума – 15 мільйонів доларів готівкою, що Катар передав на потреби Хамас. Але Ізраїль ці гроші до Гази не пропускає, пояснюючи це тим, що їх витратять на терористичні, а не на соціальні потреби. Хамас використовує звичайний спосіб вирішення своїх проблем – ракетні обстріли. Всі пам'ятають, як у 2014-му, в самий розпал війни, терористи висунули просто неймовірні вимоги, що, між іншим, висувають і зараз. Открытие морского пространства, побережья, открытие, свободный доступ товаров, включая двойного и военного назначения через КПП, и передача для распоряжения этой организации денежных средств. Вот ни того, ни другого, судя по всему, не произойдет. А тут еще палестинская автономия відмовилась финансировать Хамас. Бойовики помстилися, розгромивши офіс палестинського телеканалу, який підпорядковується Рамалі. Знищили все обладнання. Палестинський президент Аббас пригрозив за це усілякими карами. Першим кроком стало звільнення з роботи на прикордонному з Єгиптом КПП всіх жителів Гази. Це акт помсти з боку Аббаса жителям Гази і всьому опору. Це зводить на нівець усі зусилля з нашого національного примирення. У Каїрі вже, здається, готові все кинути і більше не намагатися примирити Газу і Західний берег, Аббаса і Хамас. Тож цілком можливо, що Ізраїль знову залишиться із палестинською проблемою сам на сам. І це напередодні виборів. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».